ніч, яку не варто витрачати на сон. Сьогодні темною порою буде дуже яскраво і зоряно. На небосхилі матимете можливість одночасно спостерігати за понад сотнею метеорів. Останній цьогоріч зорепад астрономи називають потоком Геменіди. Він входить до трійки найбільших відомих людству метеорних дощів. Яскраве шоу відбуватиметься в районі сузір'я Близнюків. Зіркопад можна побачити з будь-якої точки земної кулі. В Україні теж готуються до перегляду космічної вистави. Проте затягнута хмарами небо може зірвати плани глядачів. Потік Геменіди відбувається щороку, тому астрономи рекомендують не засмучуватись і все одно загадувати бажання. Происхождение этого метеорного потока, которое не от кометы, а от астероида, это интересный факт. Вот. Ну и, в общем-то, красивый.